Дорогі друзі, від щирого серця вітаю вас з Різдвом Христовим. Нехай Різдвяна зірка освітлює ваші душі і наповнює їх щирою вірою, спокоєм і гармонією. Нехай вас оточують вірні, щирі та надійні друзі. Миру вам, щастя і радості на душі. Христос народився! Різдвяна добра казка подарує вам добро і ласку. Різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і гори. Щастя, радість, миру і добро хай несе у кожний дім Різдво. Христос тя рождає. Сніг всміхається, Різдво. Я радію й тато. Несем ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух щита сніп, зв'язаний з обжинків. Є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки. Хай Різдво несе нам щастя. Ми не просимо багато. Нехай виростуть зарплати, щоб тарифи й ціни впали, життя гідне люди мали. Могли каву у Відні пити, на Майорці відпочити. Христос ся рождає!